Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, наступний саміт групи G20 має відбутися в Бразилії у листопаді 2024 року. І ось ця подія буде лише за рік, а вже ми чуємо певні такі тривожні заяви з боку президента Бразилії, про що загалом йдеться. Лула де Сілва зазначив, що буде відправлене запрошення диктатору Путіну на саміт G20, і разом з тим було додано, що Лула де Сілва гарантує російському президенту безпеку, якщо той буде присутній у Ріо-де-Жанейро. Бразилія, попри ратифікацію Римського статуту та зобов'язання виконувати рішення Міжнародного кримінального суду, не збирається заарештовувати диктатора Росії Путіна у випадку його візиту. Про це в інтерв'ю індійському виданню «Файлпост» заявив лідер країни Луїс Інасіу Лула де Сілва. І далі його пряма цитата. Я вірю, що Путін може легко поїхати до Бразилії. Я можу вам сказати, що якщо я буду президентом Бразилії і Путін приїде до нас, його в жодному разі не заарештують. Президент Бразилії також додав, що саміт G20 є форумом для обговорення економічних питань, а не політики. Тому ми не хотіли тут, в Індії, обговорювати війну між Україною та Росією. Це не відповідний форум для цього. Ну, Лула де Сілва знову ж таки намагається здійснювати маніпуляції, коли говорить, що саміт G20 це лише про економіку, а не про політику. Навіть під час індійського саміту G20 ми бачили знову ж таки певні політичні питання, які, а до прикладу, те, що Африканський Союз приєднається до відповідної групи G20. Це точно не є якесь економічне рішення, а це рішення, знову ж таки, політичного порядку для того, щоб залучати країни Африки до відповідної організації і посилювати з ним співпрацю. Ну, кому де Сілва буде говорити про те, що там лише про економіку? Мені це, знаєте, нагадує Євробачення, коли там говорять, що Євробачення вне політики, а там тільки якісь оцінки йдуть вокальних даних. Хоча ми прекрасно розуміємо, що політичний вплив там також є. Чомусь мене це дуже тут нагадує, така, знаєте, аналогія. Далі. У кулуарах зустрічі G20 у Нью-Делі Лула де Сілва заявив, що Путіна запросять на зустріч G20 у Ріо-де-Жанейро в 2024 році. А сам президент Бразилії планує відвідати зустріч блоку країн БРІКС, яка має відбутися в Росії перед зустрічю в Ріо. Це, знову ж таки, мова йде про 2024 рік. Ну, тут знову ж таки можна ставити логічне питання з приводу того, чи ця миша кремлівська Путін буде їхати в Ріо-де-Жанейро. Тут ж варто відзначити, що Індія, вона набагато була ближча до Росії, ніж Бразилія. Тут питання риторичне залишається. По-перше, що з Путіним буде на момент листопада 2024 року, а друге виходить з того, чи ризикне він відвідувати відповідний захід. Але те, що Лула де Сілва говорить, що незважаючи на ратифікацію Римського статуту, вони не будуть заарештовувати Путіна, ось це така досить неприємна і тривожна новина і вислів з боку відповідного посадовця. І останнє, що ще хочеться сказати загалом, підсумовуючи саміт G20, який відбувався в Індії, це те, що ті країни, які до сих пір намагаються висловлювати якусь нейтральну позицію, за півтора року повномасштабного вторгнення Росії проти України, ці країни вже давно мали б визначитися, хто є агресором,
хто здійснив відповідні агресивні дії і хто за це має нести відповідальність. Тому що ця ось нейтральна позиція за 18 місяців, в тому числі яку намагається показувати Бразилія, ну а трішки вже починає набридати. В першу чергу українцям. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави! Слава Україні! Хай щастить вам!